Катерина Тронь 15 років, працює на одному з хлібзаводів Запоріжжя. Жінка розповідає, випікати хліб – родинна справа, якою в її сім'ї займаються вже понад 40 років. У мене працювала тут мама, і коли-то вона мене привела сюди на екскурсію. Ну, от так, в принципі, все і почалось. Так, да, у нас дуже велика дружна сім'я, у мене тут працюють родственники, ну і як-то так вийшло, що і я. За робочу зміну тривалістю 12 годин замішують 9 тонн тіста, розповідає Катерина. Це в нас дозатор, тут у нас подається мука і вода. Сюди ми ставимо тістомашину, вона задаємо програму, і вона місяць. Була колись я укладальником, тепер я інженер-технолог, у мене зараз навіть іде курс онлайн. Я вважаю, що це дуже важливо залишатися і працювати. І наш хліб, він везде. Ми тримаємось. І, ну, я ж кажу, на позитиві ми друг друга підтримуємо. У нас дуже дружна бригада, колектив. Падає хліб. Це в нас надріжчик ріже. Він, це у нас хліб дніпровський зараз іде, а на кожен хліб у нас свій. Ось тут ми вже отримуємо результат. Катерина згадує, на початку повномасштабного вторгнення продовжували працювати, хоча було страшно залишати дітей вдома. Пішли замовлення, потім ми старалися обезпечити всіх. Абсолютно всіх, потому что было тяжело. Я понимаю, что надо было всем. Я старалась даже закуплять и раздавала родичам. Тоді было важко. Зараз вже ми, мабуть, звикли до цього жити так. Чекаємо, коли все це закінчиться. Ми дуже робимо велику справу, дуже велику, тому що ми працюємо дуже багато. Так як наша армія зараз допомагає нам, а ми зобов'язані допомагати їм. Хлібозавод забезпечує продукцію Харківську, Дніпропетровську, а також підконтрольні України частини Запорізької та Херсонської областей, каже гендиректор підприємства Сергій Кучерявко. За його словами, на початку Великої війни хліб возили до тимчасово окупованих територій. Було увеличення, з однієї сторони, воно було обусловлено. Було збільшення. З однієї сторони обумовлено соціальним проєктом «Разовим». Необхідно було надати допомогу тим регіонам, саме продукцію, в яких тільки починалася окупація. Ми доставляли хліб в Запорізьку область. Нам навіть довелося скорочувати асортимент, щоб забезпечити масовий випуск. Нині за добу випікається 42 тонни хлібобуличних виробів, розповідає Сергій Кучерявко. Завод випускає порядка 150 найменувань продукції. Підприємство випускає близько 150 найменувань продукції. Так можна відносити хліб різної ваги з одним найменуванням, плюс дрібноштучні вироби, булочки, калачі, тобто все, що полюбляють діти і не тільки вони. Ну і в першу чергу хліб. Хліб як пшеничний, так і житньопшеничний. Сергій Кучерявко говорить, нагодувати людей хлібом – це їхній вклад у перемогу. Олена Лисенко, Геннадій Коршиненко, Суспільне новини, Запоріжжя.